ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Нещодавно після вибуху авто з Прилєпіним виступав зрадник український і говорив про те, що потрібно знищувати, якщо не військове керівництво і не військово-політичне керівництво, то будуть за це відповідати, значить, звичайні мирні люди, мирні українці. І ми бачимо, що вони цієї практики і дотримуються, тому що вони атакують мирне населення і роблять вони це не просто так, а навмисно. Але що стосується Прилєпіна, вони про нього розповідають, що він як лідер думок, от тому за ним і полюють, начебто, українські спецслужби, тому його вбивають і пропонують тепер усім пропагандистам мати охорону. Очевидно, что этот теракт организован Киевом и его западными кураторами. Запад создал на Украине террористическое государство, имеющее одну цель – уничтожение России. США и их вассалы в Европе не осудили ни один теракт, совершенный киевским режимом. Мало этого, когда вчера BBC, это мерзкое, порнографическое, существующее на деньги британского коррумпированного империалистического колониального правительства издание публикует формулировку «партизаны взорвали Захара». Партизаны! Не террористы, а партизаны. Британские недоноски. Партизаны? Ну-ну. Ну-ну. Действия киевских нацистов направлены на запугивание россиян в преддверии так называемого контрнаступа. Убийство Дарьи Дугиной, Владлена Татарского, покушение на Захара Прилепина. Попытка заглушить голоса наиболее пассионарной части нашего общества. Главная задача, что атаки на Кремль, теперь вот этот террористический акт против Прилепина, это, конечно, такая информационная часть информационной войны, и надо сказать, что, в общем, достаточно успешный, к сожалению, да, ну, в кавычках, для нас неуспешный, для этой стороны успешный, потому что что это, посмотрите, и все это происходит еще за два дня до празднования Дня Победы. Это человек, который имеет огромный художественный авторитет. Ну, слушайте, таких вообще-то, я вам честно скажу, у нас в стране по пальцам пересчитать. В их числе вы, кстати, должен сказать. Я бы, в общем, какую-то персональную охрану все-таки, как надо было и Захару давать персональную охрану. Ну, я впевнена, що в цих пропагандистів точно є персональна охорона, і в Прилєпіна вона була, і, можливо, є, і був у нього водій особистий. Тому те, що зараз тут Шахназаров розповідає, що всіх їх потрібно охороняти, це вже, звісно, давно робиться. Але, як бачимо, не всіх це може вберегти від якоїсь там бавовни чи від порушення правил дорожнього руху. З приводу самого Прилєпіна і, як його називають російські пропагандисти, лідера думок, то зараз наведу вам два приклади. Один із них – це як Прилєпін закликав знищувати енергетичну інфраструктуру України, коли у нас були блекаути так звані. І другий варіант – це про те, як він говорив, що в Ізюмі, начебто в нашому українському Ізюмі, не дослухаються російської пропаганди і з людьми потрібно працювати. Послухайте. Как бы, как это говорится, доброе слово плюс пистолет, культа, да, весит больше. Уничтожение энергетической структуры плюс военное поражение, конечно, весит больше. Но желательно, чтобы она была окончательным, потому что, ну, наверное, последнюю мысль надо говорить, потому что все равно придется довоевывать. Даже если мы заключим сейчас перемирие, нам неизбежно придется довоевывать эту историю до конца. От так, прийдеться нам довойовувати до кінця. Ну, але тепер невідомо, чи Прилєпін зможе поїхати довойовувати, бо там невідомо, що в нього із ногами, чи то зломані, чи то відірвані, не говорять про це. Але ось такі фрази, вони були, вони є, вони продовжуються, вони лунають і від інших пропагандистів. І про Ізюм, як і обіцяла, також пропоную послухати, як він говорив, що дійсно з нашим населенням, виявляється, потрібно більше працювати і ставити російські акваріуми фреші у кожному місті.
Отдельная проблема еще все-таки я скажу, с Харьковской областью, она состоит в том, вот в этом Изюме я бывал неоднократно. Конечно, Изюм, прямо говоря, это все-таки не Донецк и не Луганск. Это такая, знаешь, такое ощущение, что высаживаешься на другой стороне Луны. Он достаточно пустой город, жителей там не очень много. Он в таком как бы в мрачном состоянии еще и потому, что с ним не очень много разговаривали. Вот мы в Запорожье мы ездили, в Херсон мы ездили, съел Денис Кириенко, все там хорошо, школы, запускаем, скоро референдум. С Харьковом вот эта мутная какая-то ситуация, она тоже по-своему играет негативно. И мы не можем, как бы, захватив какую-то часть территории, ну, как бы так, а с вами мы потом решим. Вот из-за того, что с вами потом решим, там и ДРГ сразу появляется, их приходится ловить. Ну, то есть там, ну, как бы почва, сама атмосфера, она в регионе благоприятствует этому. Поэтому, конечно же, если мы заходим, то надо уже везде флажки развешивать уже и уже работать с населением. Уже от этого деваться некуда. Ну, а тепер ми бачимо, як дуже активно проработали із самим Прилєпіним. Можливо, він потім перевзується, змінить свої думки і буде розповідати про те, що Україна непереможна, про те, що ми з вами не здоланні. Тому давайте разом робити все, аби наблизити нашу перемогу і аби ось ці пропагандисти відповідали за свої злочини і свої заяви вже перед судом.